Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні, як і завжди, ми з вами говоримо про головне з людьми, які пишуть власну історію життя. Люди, які слова і дії впливають на долю багатьох людей і в цілому країни. Вони проклали свій шлях, свою колію і завжди залишаються людьми з великої букви. Світ не буде таким, яким ми його з вами звикли сприймати без таких людей. Це заслуговує на велику повагу до них в авторській програмі «Своя колія». І сьогодні саме така людина в мене в гостях. Зустрічайте. Молотай Анатолій Михайлович – художній керівник та головний диригент Національного президентського оркестру України, народний артист України, професор, автор близько 120 аранжувань для симфонічного та духових оркестрів, повний кавалер ордену за заслуги. Анатолію Михайловичу, вітаю вас. Вітаю. Добрий день. Бажаю вам здоров'я міцного і вашій родині. Мені дуже приємно, що сьогодні ви прийшли до мене в гості. Що ви цінуєте в людях? Альберт Олександрович, я дуже радий, хочу вам вклонитися за те, що ви мене запросили на таку передачу, яку ви ведете. Ми з вами не так багато знайомі, але я вам пишаюся вашими знаннями, вашим проникненням в життя людей, особисто в культуру. Ну от, я не міг вам відказати, я дуже пишаюсь вами, і ви дуже переживаєте за наш колектив. Дякую. Дякую. А що ви в людях цінуєте? Що для вас такий показник, який є цінність? Якою повинна бути людина? Людина повинна бути відкрита, радісна, любити свою справу, бути професіоналом. От я, працюючи в консерваторії, після того, як я закінчив Московську консерваторію, працюючи в нашій музичній академії, значить, є таке вираз. Я як вчитель. Що потрібно для того, щоб стати вчителем? Кажуть, що треба знати хоча б на один урок більше учня. Ну да. Тому професія наша, вона дуже нелегка. З дитячих років постійно, скільки буде життя, стільки треба над собою працювати. Я ціную талант людей. От в оркестрі в мене дуже талановиті люди. Це в основному всі студенти, які пройшли нашу музичну академію. Це студенти, люди, які працювали багато років за кордоном, прославляли нашу країну в лучших славетних колективах світу. От це мені дуже дорого, і я цим пишаюся, що в мене працюють такі люди. А що вам приносить радість, задоволення? Від чого ви? Радість приносить перше, це то, що люди люблять свою справу. Це священнослужителі, музиканти. Вони люблять свою професію, і вони не можуть не працювати над собою. Просто вони без цього жити не зможуть. От я люблю людей за то, за їхню працю, самовіддану працю. І коли ми працюємо, мистецтво – це священнослужіння. Ми повинні прославляти людей. Ви і художній керівник, і головний диригент Національного президентського оркестру України. Я знаю, що ви були вже скрізь. Я знаю, що ви, коли виступаєте навіть за, не в Україні, а за пределами, я знаю, що ви дуже багато що робите, щоб Україна була і знала скрізь, і ви самі кращі в Україні оркестром, як людина, як музиканти, і для вас це ваше життя? Ілі ви по-інакшому якось живете? Ні, я по-другому жити не зможу. Значить, перше, є теж знову таке світове
признання нашої професії. Ну, ну так, це задали римському Корсаку. Він каже, одинокий скрипач може бути виконавцем сам, а оркестр потребує диригента. Незалежно від того, там буде 20 чоловік, чи 30, чи 50, чи 100, диригент, який стає за пульт, повинен знати більше, чим весь оркестром разом взяти. Тому потрібно весь час працювати над собою. Одна із таких, там багато є таких от висловів і життя, працюючи диригентом. Це дуже непроста справа. Треба відчути людей. Вони зразу, ви там нічого не сфальшуєте. Бо ви тільки станете, почнете з ними говорити, вони зразу відчують. Я розумію, що оркестр без диригента не да, оркестр. Так, одинокий скрипач. А цоптер, і він повинен знати більше, чим вони всі разом взяти, коли він стає. Тому постійно потрібно над собою працювати. І перш за все, треба любити тих людей. Допомагати їм, виховувати їх, прививати. Ну, ну ні в якому разі шумом винен це. Це як малі діти. Поважати, розуміти. Да, без цього нічого не буде. Хотів вас питати, якщо б ви життя своє спочатку почали, я вже бачив, що ви так само прожили би його від початку і до сьогоднішнього дня. Так чи не так? Я скажу вам, чому так. Мої предки – це генетика. Вони були теж, любили дуже музику. Вони не були такими професіоналами. Там в них було від серця. І в мене були різні ситуації в житті. От мені, я ще був дитиною, а я вже був вихованцем військового оркестру. Мене можна було тільки знайти біля оркестру. І я дуже вдячний долі своїм вчителям, які мене вчили і привили мені. Оце, знаєте, от любов скажіть, до... Будь ласка, це ваша мрія з дитинства? З дитинства. Да? По-другому, хто вас не заставляв, ідіть, беріть, Ні. Якщо мені не купили інструмент, я об'явив голодовку, тиждень нічого не їв і плакав. І тільки тоді родич один, він був льотчиком, або пілотом, і він... Казав батько, і батько каже, що ж мені робити, от плаче, нічого не їж. Де, ну, мене не вистачає, після воєнні часи була дуже біда. А він каже, якщо б мене був такий синочок, от я отримав свою зарплату, я вставляю собі 50 карбованців тоді, це було, 53-й рік, 50 карбованців, а остальне пішов по людях, зібрали, він привіз мені баян, з Вологди Сєверний кустар подарували. Я 12 годин не спускав з його з рук. Сталося так, що в мене в моєму житті були... Ну, просто Бог мене благословив і дав мені кращих вчителів. І я завжди думаю, ну, не без того всяко в житті буває, але я дуже люблю своїх людей. Я стараюсь зробити все, що мені... Все, щоб от їм підняти дух, зробити так, щоб їм було хорошо, щоб ця професія для них була священнослуження. А хто ваші вчителі, скажіть, будь ласка? Вчителі в мене були, перший вчитель в мене був, який золотою медаллю в 41-му році закінчив Московську консерваторію як композитор і диригент. І потім після війни, коли він приїхав, мене почув, і він мене взяв в оркестр. Я служив в тому оркестрі. Було в нас в Хмельницькому 5 військових оркестрів. Він привіз з Німеччини кращі зразки світової класичної музики для духової. І ми тільки концерти давали для людей. Потім, як тільки я став солдатом, прийняв присягу, зразу був переведений в Львів зразково-показовий оркестр Прикарпатського військового округу. Там були теж
класичні музиканти, видатні музиканти, диригенти. Мені дозволили працювати в банді Львівської опери. Я ходив на заняття, мене сподобався Косанатольському, Колесі другим. І якраз так. А потім мені сказали, що тобі цього мало, треба їхати на диригентський факультет Московської консерваторії. Я думав, як я сільська дитина і в Москві, в консерваторії. Але Бог поміг, так стали теж видатні педагоги. Ну от був там Кавак, Лисєнко Іван Федосеєвич, такий був. Ну знамениті музиканти, видатні. Видатні, да. Да, видатні музиканти. Ну, а потім приїхав от в Київ, в консерваторії, Тимошенко Олег Семенович, був ректором консерваторії. Зараз його син Максим. І мене запросили в консерваторію. Я коли був ще хлопчиком, приїжджав в Київ так проїздом, коли консерваторію я дивився, це як на саме святе місце нашу музичну академію теперішню. Які прекрасні люди, який талановитий наш народ, скільки дітей талановитих є. Я просто пишаюся тим і думаю, що треба на урок більше знати, чим учень свій готувати його. Працював. Ви знаєте, я от сиджу і слухаю вас. Настільки ви людина велика в усьому, і я от хочу, щоб таких було побільш людей, які люблять свою справу, які люблять свою професію, Україну, землю і взагалі життя люблять по-справжньому. І я... Та що ви співаєте, коли от за столом сидять друзі, рідня, там знайомі? Ви щось співаєте? От, ви як знаєте, диригент національного президентського оркестру? Мені цікаво, я вас не питав. Значить, я вам скажу друге, я люблю слухати, хто як співає. Ви похитрі. Да. Я співати, ну я можу так, в принципі, в ето саме голос є, все. Ну, друг мій, я все время люблю слухати людей. Був у мене випадок. Я з оркестром об'їздив всю Європу. На одному з фестивалі мене запросили бути диригентом Королівського оркестру в Голландії. Я говорю, я не можу зразу вам так сказати. Я должен подумати. Я все время думав, коли вчився в Москві. Там було багато іноземців, значить, ми трошки бідніші були, там все. Вони були одіті, гроші, там жили в гуртожитках, а ми жили в казармі. Значить, я весь час думав, коли моя буде рідна Україна. Я в якійсь, ну, кохаю свою Україну. І я говорю, ви знаєте, я не готовий вам зразу відповісти. Давайте ми через місяць знову зустрінемося, я скажу, тому що я думав подумати, просто вам так сказати. І я їм кажу, ви знаєте, я дочекався тої хвилини, коли Україна стала незалежна, коли до нас приходив президент і допоміг, і мені довірив це в колектив. Леонід Макарович, Леонід Данилович, другі видатні люди. Коли ми зайняли перше місце, був фестиваль націй, були всі президентські оркестри в Німеччині, і був президентський оркестр Сполучених Штатів Америки. І ми були, ну, достойно представили Україну, одні з кращих. І Коль написав Леоніду Даниловичу письмо, що якщо ти маєш такий оркестр, то тебе обов'язково виберуть на другий срок. Ви уявляєте, Леонід Данилович? Він каже, Коль знає, я не знаю. Він приїхав, все, що можна було, поміг. Леонід Макарович з таким, з юмором у нього такий от. Будете працювати, а я вже думав звільнитися викладачу. Ні, говорить, ми вам все дали, ви наш національний кадр, будете працювати. В цьому році ж 30 років вашому оркестру, да? Ювілей. Ювілей Незалежності України, ювілей Збройним силам України. Я знаю, що ви готуєте таку важливу концертні програми і на передовій, і в різних містах. Це велика робота, я це знаю. Ну, ви не кажіть де і що. Як? Хай це буде. Да. Побачимо. Да. Ну, воєнна тайна. Трошки да. Казали не казати, трошки промовчимо.
хочу сказати словами Володимира Висоцького: «Сплітіть тісні ряди, сильніє закупорті уші. Ушел один, в том нет біди, но я прийду по ваші душі». Я хочу теж зіграти вам, і тому і так програма називається «Своя колія» про Володимира Висоцького, тому що він пройшов нелегко свою долю, і він був завжди, знаєте, як на передовій в житті. Його не любили, не давали, заважали, багато чого робили. Він однаково пройшов свою колію і залишився людиною з великої букви. Я хочу сьогодні заспівати пісню, яка називається «Тот, хто раніше з нею бив». В тот вечер я не пил, не пел, я на нее вовсю глядел, как смотрят дети, как смотрят дети. Но тот, кто раньше с нею был, сказал мне, чтоб я уходил, сказал мне, чтоб я уходил, что мне не светит. Но тот, кто раньше с нею был, сказал мне, чтоб я уходил, сказал мне, чтоб я уходил, что мне не светит. И тот, кто раньше с нею был, он мне грубил, он мне хамил, а я все помню, я был не пьяный. Когда я уходить решил, она сказала, не спеши, она сказала, не спеши, ведь слишком рано. Когда я уходить решил, она сказала, не спеши, она сказала, не спеши, ведь слишком рано. Но тот, кто раньше с нею был, меня, как видно, не забыл. И как-то осень, и как-то осень, иду с дружком, гляжу, стоят, они стояли молча, говорят, они стояли молча, говорят, их было восемь. Иду с дружком, гляжу, стоят, они стояли молча в ряд, они стояли молча в ряд, их было восемь. Со мною нож, решила, что ж, меня так просто не возьмешь. Держитесь, гады, держитесь, гады. К чему за даром пропадать? Ударил первым я тогда, ударил первым я тогда, так было надо. К чему за даром пропадать? Ударил первым я тогда, ударил первым я тогда, так было надо. Но тот, кто раньше с нею был, он эту кашу заварил вполне серьезно, вполне серьезно. Мне кто-то на плечи повис, Валюха крикнул, берегись, Валюха крикнул, берегись, но было поздно. Мне кто-то на плечи повис, Валюха крикнул, берегись, Валюха крикнул, берегись, но было поздно. За восемь бед один ответ, в тюрьме есть тоже лазарет, я там валялся. Я там валялся. Врач резал вдоль и поперек. Он мне сказал, держись, браток. Он мне сказал, держись, браток. И я держался. Врач резал вдоль и поперек. Он мне сказал, держись, браток. Он мне сказал, держись, браток. И я держался. Разлука мигом пронеслась, она меня не дождалась. Но я прощаю, ее прощаю. Ее, как водится, простил. Того, кто раньше с нею был, того, кто раньше с нею был, не извиняю. Ее, конечно, я простил. Того, кто раньше с нею был, того, кто раньше с нею был, я повстречаю. Я вам скажу, що в якійсь мірі Висоцький, я його гарно знав. Я в той час вчився в Москві, театр на Таганці. Я знав його біографію, як він в Німеччині родився. Батько його був військовослужбовець. Він мав дуже непростий характер, демократичний. З ним не так було легко, тому що він не терпів ніякої фальші. Зато він дуже поплатився, йому попало в житті дуже гарненько, так, щоб не всі його, ну, такий був час, не зрозуміли його. Марина Владіс не була. Я ніколи не забуду от цю пару, який він був людяний, не від міра, як кажуть, не від міра сього. От. Такий прекрасний, це саме. Ну, на превеликий жаль, так сталося, що він рано пішов в життя. Це демократ, геніальна людина.
І не дивлячись на те, що в Маріни Владі було троє дітей, ну вона закохалася в Висоцького. І вони були дуже гарно. Була дуже гарна пара, да. Шикарніша вони. Вони були як от рідні. Рідні. Справжні. Справжні. Без фальши, справжні кохання, відкрите, чисте, віддане. Оце мені дуже в ньому подобалося. Ну, дай Бог, щоб так було у всіх. Я дуже ціную нашу дружбу і хотів би побачити, що ви в цьому році ювілейному для вас національний президентський оркестр буде дарувати слухачам своїм всій Україні, тому що на ваших концертах завжди присутні всі президенти України і люди зі влади, і це відповідальність велика. І скажіть, будь ласка, на завершення нашої такої дружньої розмови, що ви хочете побажати людям? Я хочу людям побажати в першу чергу міцного здоров'я, щоб ми позбулися того вірусу, тому що я дуже боляче його переживаю, я теж був трошки його прихватив, і воно дуже нам зупинило не тільки це всьому світу, музичні колективи, мистецтво пострадало, тому що не можна збирати великих, значить, багато людей, существують норми, які треба виконувати, тому що це здоров'я людей, життя людей. Я переживаю дуже, ми створюємо колектив у нашому президентському оркестру, все можливе і неможливе, щоб зберегти їхнє здоров'я. Вони стараються. Я думаю, що ці великі так співпало, що ми родилися оркестр його становлення, зародження його, воно разом з нашою незалежною Україною стало. Це було спочатку Національна гвардія, Міністерство оборони, другі. Коротше кажучи, це знакова подія. Дай, ми готовимося. Для мене особисто незалежність 30 років – це велика дата для людей. Тому що наш народ готовий і мріє про краще життя. Він талановитий, геніально талановитий люди. Я заходжу на Національну музичну академію, ви знаєте, я йду тут туди, як в храм до людей, як люди йдуть в який, ну, священники, щоб послухати молитву, значить, пом'янути, кого вже немає. В мене є, мені подарували книжку, оце ювілей, рік Моцарта, «Музикальний Христос Моцарт». 200 років людство вивчає творчість Моцарта. Його Бог благословив, він ще на світ не родився. І він все, воно йшло від Бога в ньому, щоб це саме. Тому от одна із його творів фортепіаних, от такий випадок. Значить, ми всі знали Сталіна, скільки людей було посаджено, розстріляно, знищено і так далі. Можна було би приводити багато прикладів, але в нас часу обмаль. І коли він почув другу частину фортепіаного концерту 23-го, він настільки був відчув все, що він відмінив гулах. Представляю, яка сила мистецтва. Не дарма я вам казав, що ви потрібно, щоб ви написали книгу з такою мудрістю. Як я люблю свою справу, як я люблю своїх людей, я хочу, щоб всі зрозуміли. Тому що труд музиканта – це дуже важкий труд. Він починає з дитинства і до останніх своїх часів. І якщо він день-два не займається, він втрачає себе. Він втрачає рівень виконавської майстерності. Тому ваше побажання? Я побажаю своїм оркестром побажати перенести всі труднощі, берегтися і працювати над собою. Ми готові здолати всі негаразди, приносити людям радість,
щастя, здоров'я, надихати їх на всі подвиги. І от берегти цих людей ми переживаємо. Ми об'їздили практично всі от АТО і так далі, і тому подібне. Це дуже велика втрата для нас, але що ми зробимо? Так сталося. Дякую. Дякую вам щиро. Дякую, так. Анатолію Михайловичу. Дякую щиро за те, що прийшли до мене в гості на програму «Своя колія». Я дуже дякую і вам, хто нас дивиться. І ми з вами не прощаємося. Я кажу до побачення, до нових зустрічей. І велика честь, коли приходять до тебе такі люди, які багаті своїм життям по-справжньому. В авторській програмі «Своя колія» завжди люди мають честь, совість, а слово має силу і свою правду.